Фейк-ньюз, яким повірила Америка. У Вашингтоні не змогли врятувати знаменитий музей новин. Його закрили. Зокрема, і через падіння довіри до преси. Що це за установа і до чого тут постійні скарги Дональда Трампа на необ'єктивність медіа? Дмитро Новченко розкаже детально. Це зветься «Ньюзіум», тобто музей новин. Величезна сучасна будівля просто в кварталі від Конгресу і унікальна концепція. Тут зібрали і історію новин, і факти щодо утисків свободи слова по всьому світу, зокрема і в Україні, і історії нападів на журналістів. До Нового року хотіли приготувати нову експозицію, втім отримали шокуючу звістку. Із 1 січня 2020-го «Ньюзіум» закрито назавжди. Справжній вертоліт телевізійної знімальної групи, що завис під стелею. Ось фрагмент Берлінської стіни, а ось перші сторінки американських газет, що вийшли відразу після терактів 11 вересня на вежах-близнюках у Нью-Йорку. Саме з них шокована Америка дізнавалася подробиці однієї з найбільших трагедій у своїй історії. Теми начебто серйозні, але про історичні події «Ньюзіум» розповідав без зайвого пафосу. Немов у випуску новин, де не місце емоціям, навіть коли їх дуже хочеться показати. Ось чому музей так любили школярі з усієї країни на екскурсії сюди приїжджали. Понад 10 мільйонів людей відвідали музей за час, доки ми працювали. Багато молоді, для яких Берлінська стіна, холодна війна і навіть теракт 11 вересня – це далекі історичні події, а тут до них доторкнутися можна було. Саме було, оскільки знаменитий музей зберегти не змогли, як не намагалися. І з самого початку його фінансували за гроші інвесторів та за пожертви, витративши і на створення експозиції, і на утримання самої будівлі 600 мільйонів доларів. Зробити вхід безкоштовним, як у багатьох вашингтонських музеях, не могли, а відвідувачів, згодних віддати $25 за вхідний квиток, з кожним роком ставало все менше. Так що ми просто повинні були виїхати з будівлі, продати її, у нас її купив університет, і залишити порожні стіни. У цьому основна проблема, адже унікальні експонати, створені за ці роки, просто нікуди дівати. А ще тут зробили меморіал пам'яті журналістів, що загинули по всьому світу, і щороку додавали нові прізвища. З українських викарбували імена Георгія Гонгадзе і Павла Шеремета. Це було єдине місце, де можна було і дізнатися більше про тих, хто загинув, і вшанувати їхню пам'ять. До того ж, портрета Джамаля Хашукджі, вбитого в Саудівському консульстві в Стамбулі, постійно приносили квіти. Він працював неподалік у Вашингтон-Пост, і його багато хто знав особисто. Чому все, що робив музей для свободи преси, люди не оцінили? Думки різні. Але одна з причин – американці в принципі перестали вірити пресі. Опитування громадської думки показує, що рівень довіри до ЗМІ, починаючи із 2016 року, падає катастрофічно. І винна політика. 45% американців впевнені, що у новинах зараз занадто багато політичної упередженості. Кожен другий зізнався соціологам, вже не здатний розібратися у фактах і зрозуміти, де правда, а де преса додумала. Коли Дональд Трамп почав активно використовувати термін «фейк-ньюз», кажучи про ЗМІ, які його критикують, ніхто і подумати не міг, що це так сильно підірве довіру до преси в цілому. Але історія «Ньюзіум» наочно тому підтвердження. І дуже серйозний сигнал, що поділ країни на два політичні табори зайшов вже надто далеко, якщо спільні цінності, такі як свобода преси, більше не цікавлять і не об'єднують. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін і Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер».